Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. У школах та університетах Тернополя під час карантину навчатимуться дистанційно. Як відбувається онлайн-навчання – дивіться далі. У Шляхтинцях Байковецької громади відкрили центр розвитку бізнесу за майже 1,5 мільйона гривень. Сьогодні в Тернопільському міськрайонному суді мали допитати двох свідків вбивства Віталія Ващенка. Проте один із них, за словами прокурора, вчора помер. У Тернопільському технічному університеті під час карантину до 3 квітня студенти навчаються дистанційно, повідомив ректор університету Петро Ясній. Також дистанційно навчаються в Тернопільській гімназії імені Івана Франка. Як відбувається навчання онлайн у цих закладах, бачила Анжела Шова. Марія Кого – третьокурсниця Тернопільського технічного університету. Навчається на факультеті комп'ютерно-інформаційних систем та програмної інженерії. Дівчина мешкає у гуртожитку. Через оголошений карантин навчається дистанційно. Вважаю, що перевагами дистанційного навчання є мобільність, зручність, а також доступність до всіх предметних матеріалів. Недоліками такого навчання є нестача практичних навичок та сильної мотивації. Про переваги навчання онлайн говорить студент цього ж факультету Володимир Волоський. Одним з плюсів дистанційного навчання – те, що мені не потрібно переходити з аудиторії в аудиторію. Також зменшується ризик заразитись коронавірусом. Юрій Скоренький, завідувач кафедри фізики Тернопільського технічного університету, проводить дистанційне навчання з першокурсниками, які навчаються за спеціальністю комп'ютерні технології та автоматизація. У навчанні беруть участь 16 студентів із 17. Серед недоліків такої форми навчання Юрій Скоренький називає один. Відсутність безпосереднього контакту – це є доволі складна в психологічному аспекті особливість, оскільки студент повинен вже проявляти високу мотивованість. Немає біля нього, немає вчителя, який дивиться йому в очі. Звичайно, для цього необхідно спочатку встановити такий особистий контакт, і коли ці студенти чують мій голос, вони вже, скажімо так, без зображення від веб-камери, вони вже мене собі уявляють і працюють так, ніби це вже їм потрібно, оскільки це дійсно їм потрібно. Звичайно, коли ми повернемося, коли студенти повернуться в аудиторії і в лабораторії, то ми надолужимо там, де необхідна безпосередня компетенція, де вміння необхідно розвивати руками. Бо коли перед вами є промисловий зразок чи установка, от як цей 3D-принтер, наприклад, можна скільки завгодно показувати його зображення, але оцих навичок, цієї пам'яті механічної, її розвинути тільки дистанційними засобами неможливо. У Тернопільському технічному університеті навчаються 5 тисяч студентів. З них понад 3 тисячі навчаються стаціонарно. За словами ректора університету Петра Яснія, дистанційну форму навчання практикують близько 18 років. Всі студенти заочної форми навчання, вони переведені на дистанційну форму. Студенти очної форми навчання навчаються, використовуючи електронні форми навчання. Тобто в нас є весь навчальний контент розміщений на платформі iTutor. Всі лекції розміщені, всі практичні заняття, а також методички до лабораторних робіт розміщені на цій платформі. Заступниця начальниці обласного управління освіти та науки Ганна Зварич показує наказ про призупинення навчального процесу у школах області. Це означає, що на основі нашого наказу директор закладу освіти має видати свій наказ, в якому прописати, як буде організований освітній процес в кожному класі чи до вчителів-предметників, також як буде проводитися вихід на роботу педагогічних працівників, технічних працівників, бо це з цим зв'язана оплата праці. Враховуючи ситуацію, яка склалася з карантином, для того, щоб учні були зайняті і все-таки виконували поставлені домашні завдання, батьки, як учасники освітнього процесу, теж зобов'язані контролювати і своїх дітей, і також педагогів. Українські гімназії Тернополя вчителі сьогодні створили групу у Вайбері, через яку школярі отримуватимуть завдання на період карантину.
Вчителі-предметники вже поступово закидають завдання, які дітки мають опрацювати за час карантину. Це завдання всі посильні, які можна виконати самостійно, бо весь важкий матеріал, всі такі більш складніші завдання будуть вирішуватися, коли дітки повернуться до закладів освіти. Діти мають можливість спілкуватися з вчителем або групою Viber, або сторінками у Фейсбуці, або вчитель лишив свою електронну адресу і можуть спілкуватися, вчитель буде надавати консультації, або робити якісь поправки, або показувати зразки розв'язування того чи іншого завдання. П'ятикласник гімназії Ростислав Заєць отримав завдання через Viber з української мови. З української мови нам на цілих 3 тижні задали 10 вправ. Я вирішив робити 2 вправи в день, я так їх і швидше зроблю, і в мене залишиться час на інші уроки і на вільний час. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. На Тернопільщині 698 шкіл, у них навчається 110 тисяч учнів, повідомила Ганна Зварич. За її словами, зараз всі школи на карантині. Також на карантині всі вищі навчальні заклади області всіх рівнів. Нагадаю, призупинити навчання рекомендував Кабмін, щоб запобігти поширенню коронавірусу. Дистанційне навчання також організували в педагогічному, економічному та медичному університетах Тернополя. Про це повідомили ректори цих навчальних закладів. На Тернопільщині, як і в усіх областях України, перенесли проведення пробного зовнішнього незалежного оцінювання. Про це повідомив відповідальний за тестування в області Юрій Шейнюк. За його словами, пробне оцінювання з української мови та літератури, яке мало відбутися 21 березня, проведуть 4 квітня. Пробне ЗНО з предмета за вибором, яке мало відбутися 28 березня, буде 11 квітня. У зв'язку із забороною проводити масові заходи в приміщеннях, яка діє в Тернополі від 10 березня, в обласному драматичному театрі імені Тараса Шевченка припинили показ вистав до 3 квітня. Про це сьогодні повідомила речниця театру Ірина Папуша. За її словами, відмінили показ усіх вистав, які мали відбутися в березні. Серед них сьогоднішня комедія «Сорочинський ярмарок», музична композиція «До дня добровольця України Запорожець за Дунаєм» та прем'єра комедії з нагоди Міжнародного дня театру «46 моментів щастя». В обласному академічному театрі актора і ляльки відмінили 6 вистав, повідомив художній керівник театру Іван Шелеп. В обласній філармонії 2 концерти переносять, понад 20 відміняють, повідомив головний адміністратор установи Іван Запотічний. За його словами, 1 концерт все-таки проведуть – це виступ камерного оркестру, який відбудеться 15 березня. 3-ю церемонію нагородження доброволець Тернопільщини також перенесли на невизначений термін. Про це повідомила організаторка заходу Ружена Волянська. Ми прийняли рішення виступити і бути солідарними із оперативним штабом, який відбувся 10 березня, щодо запровадження карантину поки що до 3 квітня. 3-я церемонія нагородження доброволець Тернопільщини мала проходити в дуже цікавому форматі. Тобто це мало бути не лише церемоніальне нагородження орденами, знаками пошани, подарунки наших ветеранів, наших бійців, наших волонтерів, капеланів, а ще й мав відбутися святковий фуршет і військовий бал. Хочу наголосити, що це 3-я церемонія нагородження доброволець Тернопільщини неодмінно відбудеться і неодмінно в тому ж форматі. За словами Ружени Волянської, серед тих, кого мають нагородити цьогоріч – ветерани та учасники війни на сході України, 2 загиблих бійців і капелани. Загалом 15 осіб. Зазначу, 3-тижневий карантин розпочався в більшості областей України. На цій мапі їх позначено червоним. Там не працюють дитсадки, школи та виші. Є області, де вимушені канікули стартують завтра – Херсонська та Сумська. Вони помаранчеві. Частковий карантин нині в Рівному. Там працює 2 школи – на Чернівщині, Вінниччині, Кіровоградщині, Сумщині та Тернопільщині. У дитячих садках створили чергові групи, куди дітей можна віддати, якщо їх нема з ким залишити. На мапі ці області позначено жовтим. Єдина область, де поки ще не вирішили, чи будуть запроваджувати карантин – Харківська. Там усі заклади працювали сьогодні в звичному режимі. Як реагуватимуть у Мінохорони здоров'я, якщо в місті не виконуватимуть постанову про карантин, розповів заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко.
Для цього ми створили в нас цілодобовий штаб, який ще буде працювати. Ми разом з інформацією будемо подавати і пропозиції стосовно того, як потрібно реагувати на тих, хто не виконує постанови Кабінету міністрів України. Ну, це 100% буде і адміністративна, і кримінальна відповідальність. Більшість прикордонних пунктів пропуску в Україні планують закрити, розповів Віктор Ляшко. За його словами, зроблять це сьогодні або завтра. Це стосується всього, як і пасажиропотоку, так і вантажопотоку. Він буде переходити тільки в 49 пункт. Це відпрацьовано з прикордонниками і з митниками для того, щоб не було ніяких безперебійних, не було перебоїв в поставках товарів і вантажів. Вибрались найбільш популярні маршрути, вони залишаться, але буде сконцентровано зусилля медиків, прикордонників для того, щоб більш якісно проводити скринінг саме в тих місцях. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 19 годину на коронавірус захворіли 127 тисяч 863 людини в понад 100 країнах світу. Від інфекції померли 4718 осіб, видужали 68 310 осіб. Найбільше хворих у країнах Європи зараз є в Італії – 12 462 людини. Там видужали 1045 осіб, від вірусу померли 827 людей. В Україні зареєстровано 3 лабораторно підтверджених випадки COVID-19. 2 із них підтвердили сьогодні. У жінки пенсійного віку з Житомирської області та чоловіка з Чернівецької області, дружина якого повернулася з Італії, повідомив заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко. За його словами, пацієнти ізольовані. Раніше в Україні був зафіксований один випадок коронавірусу COVID-19 у чоловіка в Чернівцях. У Шляхтинцях Буйковецької громади відкрили центр розвитку бізнесу. Облаштували його в приміщенні бібліотеки. За кошти сільської ради, а це 750 тисяч гривень, відремонтували 2 зали та купили стелажі для книг з бібліотеки. Про це розповіла староста села Ірина Ференц. Ще 650 тисяч виділили за програмою «Добре» на обладнання, розповів менеджер проєктів USAID Марат Кюрчевський. Більше про центр розповість Діана Ярошенко. Це бібліотека філія села Шляхтинці. Тут облаштували 2 зали коворкінг-центру. Коворкінг-центр – це приміщення, яке можуть орендувати різні підприємці та жителі громади для проведення курсів, зустрічей, гуртків та інших заходів, розповіла староста села Ірина Ференц. За її словами, в першому залі організують IT-курси. Тут є 13 комп'ютерів, проєктор, інтерактивна дошка, 3D-принтер і бібліотека. Жителька села Шляхтинці Тетяна Терещенко каже, в центрі буде викладати англійську. Я вважаю, що іноземна мова давно перестала бути самоціллю. Вона є лише засобом для досягнення якоїсь вищої мети. І усі повинні володіти хоча б однією іноземною мовою. Зокрема, цей центр дає можливість нам користуватися новітніми технологіями, інтернетом, принтером безкоштовно. Жителька села Ірина Даткун розповідає, навіщо шляхтинцям коворкінг-центр. Нам всім дуже приємно, що саме наше село стало тим центром вільного простору, коворкінг-центром, що тут є різні комп'ютери, різні необхідні установки, в яких може людина вільно себе знаходити, шукати. І не тільки молодь, а можуть і старші приходити. В другому залі проводитимуть тренінги та семінари, переглядатимуть фільми, каже староста села Ірина Ференц. Менеджер проєктів USAID Марат Кюрчевський каже, чому вирішили підтримати цей проєкт. Це не просто гарна кімната, це не просто гарне обладнання, це можливість людям самореалізуватися, можливість відкрити для себе нові якісь горизонти, поспілкуватися, прийти до якоїсь ідеї, можливо, навіть втілити її в майбутнє. Це можливість людям дати певну зайнятість, яка це також дуже важливо для економічного розвитку громади. Програма «Добре» розпочала співпрацювати з Байківецькою громадою у 2016-му, каже керівник програми Беррі Рід. Ми хочемо сказати, що був присутній принцип змагальності, тобто ми вибирали між громадами, оскільки вони подавали заявку, вони подавали своє бачення розвитку подальшого, це був доволі довгий процес відбору, і хочемо сказати, що все-таки Байковецькій громаді вдалося потрапити у цих перших 25, так звану першу групу, бо тому що всього у нас є 75 громад, тобто 3 групи по 25.
Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. В Україні за підтримки «Добре» відкрили 4 таких коворкінг-центри. 2 на Тернопільщині у Шляхтинцях і Великих Гаях та 2 на Харківщині. «Добре» – це програма, яка фінансує проєкти з розвитку громад. На розвиток громад в Україні «Добре» виділила 50 мільйонів доларів на 5 років з 2016 по 2021 роки. Цю програму створила агенція Сполучених Штатів з міжнародного розвитку USAID. Агенція працює в 100 країнах світу з 1961 року. На проєкти, які раніше реалізовували в Україні, за цей час Сполучені Штати виділили 3 мільярди доларів, повідомив менеджер проєктів USAID Марат Кюрчевський. За його словами, зараз програма USAID «Добре» працює в 7 областях України – Дніпропетровській, Івано-Франківській, Харківській, Херсонській, Кіровоградській, Миколаївській та Тернопільській. На 2 місяці продовжили термін тримання під вартою 4 підозрюваних у вбивстві колишнього депутата Кременецької міськради Віталія Ващенка. Засідання відбулося в Тернопільському міськрайонному суді. Під час нього мали допитати 2 свідків. Проте один із них, за словами прокурора Леоніда Бучковського, вчора помер. Більше про розгляд справи розповість Любов Гадомська. Зі свідком Андрієм Молчановим спілкувалися в режимі онлайн-конференції. Він перебував у Дзержинському районному суді Кривого Рогу. Чоловік розповів, що пов'язує його з Олександром Закутнім, якого підозрюють в організації вбивства Віталія Ващенка. Ми з ним знайомі більше 10 років. Ми хотіли організувати бізнес з таксоперевезень та вантажних перевезень по Україні. Я допомагав йому в цьому питанні, бо в мене були фінанси, якісь знайомі. І коли він їхав, це було взимку 2016 року, він взяв у мене 70 тисяч гривень і поїхав на Західну Україну за машинами і не приїхав. Це були гроші на перші 2 автомобілі. Загалом він планував купити до 10 автомобілів. На запитання прокурора, чому Олександр Закутній поїхав за автомобілями саме до Кременця, Андрій Молчанов відповісти не зміг. Наступне мали допитати Романа Валищука. Однак прокурор повідомив про те, що напередодні судового засідання свідок помер. Отримано інформацію про його смерть 11.03.2020 року, тобто це виходить вчора і наявна відповідна довідка. Не на камеру Леонід Бучковський розповів, це вже 2 смерть свідка за час судового розгляду цієї справи. За словами прокурора, кременчанин, який мав свідчити у суді, також помер. Це сталося майже 2 роки тому. Прокурор вніс клопотання про продовження терміну тримання під вартою для обвинувачених у вбивстві Віталія Ващенка. Продовжують існувати ризики, передбачені статтею 177 Кримінально-процесуального кодексу України. Прошу продовжити строк тримання під вартою обвинуваченням Бабенку, Кондратенку, Цимбалюку та Закутньому на 60 діб. Адвокати підсудних просили змінити запобіжний захід для своїх підзахисних. Домашній арешт цілком би задовольнив всі вимоги, які ставить сторона обвинувачення. Суд задовольнив клопотання прокурора. Наступне засідання призначили на 8 квітня. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, вирок обвинуваченим оголосив Зборівський райсуд 2 квітня 2018 року. Організатора вбивства Олександра Закутнього та одного з виконавців Максима Кондратенка засудили до 14 років позбавлення волі. На рік менше отримав другий виконавець Олексій Цимбалюк. Їхній спільник Станіслав Бабенко мав відбувати покарання 4 роки. Усі засуджені, згідно з рішенням суду, мали сплатити ще 2 мільйони гривень моральної компенсації вдові загиблого Наталії Ващенко. Обвинувачені подали апеляцію. Справу направили на повторний розгляд до Тернопільського міськрайонного суду. Відбулося 43 засідання в цій справі, каже вдова Віталія Наталія Ващенко. На Тернопільщині 23 судді першої інстанції порушили норми професійної етики. Це результати моніторингу «Чесно, фільтруй суд», повідомила його координаторка Людмила Слива. З її словами, моніторинг стартував в Україні у 2016 році. На Тернопільщині 3 аналітиків і 3 юристів аналізували роботу 92 суддів першої інстанції. Роботу суддів перевіряли з початку їхньої суддівської кар'єри. Доброчесність досліджували за 5 критеріями. Імена суддів, які порушили хоча б один із них, розмістили на сайті «Чесно суд». Це непричетність до корупції та кримінальних правопорушень,
прозорість статків, непричетність до порушень норм професійної етики, непричетність до ухвалення сумнівних рішень, а також непричетність до порушення прав людини. Всю інформацію ми беремо з відкритих джерел, це відкриті реєстри, звіти міжнародних правозахисних організацій та українських правозахисних організацій, а також рішення органів державної влади і, звісно, матеріали журналістських розслідувань. Тернопільський окружний адміністративний суд також потрапив у цей список, каже координаторка кампанії Людмила Слива. За її словами, шестеро суддів порушили норми професійної етики у таких критеріях. Про причетність до ухвалення сумнівних рішень, то в Тернопільській області було зафіксовано, що чотири судді порушили зазначений критерій. З них троє – це судді Тернопільського окружного адміністративного суду – Чепенюк Ольга, Мірінович Уляна та Жук Андрій. Вони своїми рішеннями забороняли проведення мирних зібрань, в тому числі і під час Революції Гідності. Це порушення Кодексу суддівської етики. І коли ми говоримо про порушення цього критерію саме в Тернопільській області, то мова йде про суддю Тернопільського окружного адміністративного суду Осташ Андрія. Заступник голови Тернопільського окружного адміністративного суду Андрій Осташ результат моніторингу прокоментував так. Та інформація цієї п'ятирічної давності, дійсно працівниками поліції оформлявся протокол про те, що я прибував в стані алкогольного сп'яніння, проте дана обставина не знайшла свого підтвердження. І рішенням Тернопільського міського районного суду від грудня, 16 грудня, вроді би, якщо я не помиляюся, 2015 року мене визнано невинним, оскільки не було ні події адмінправопорушення, ні складу адмінправопорушення. Щодо всіх інших суддів, хочу коротко сказати, що також ця інформація не відповідає дійсності. Оскільки, по-перше, деякі судді вже недавно до ним не працюють в нашому суді, зокрема, там згаданий суддя Жук, він зараз є суддею Верховного суду України. Щодо інших суддів, також надавалася оцінка і вони надавали свою відповідну компетентну оцінку, яку я навіть коментувати не буду, але також ці факти там спростовані абсолютно повністю. Ці судді не притягнуті до дисциплінарної відповідальності. За цими фактами проведена повна перевірка і вона ще завершена в 2016-17 роках. Ініціатор моніторингу «Чесно, фільтруй суд» – громадська організація «Центр демократії і верховенства права». Вона була створена в 2005 році для розвитку незалежних медіа, підтримки громадських платформ і рухів. Нині в цій організації 25 осіб, повідомила Людмила Слива. За її словами, загалом в Україні аналітики «Чесно, фільтруй суд» промоніторили діяльність понад 3,5 тисяч суддів з 5,5 тисяч. Дослідження ще тривають. Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.